вирішили зробити тур по Америці. Як минулому році, ми вирішили проїхати по Європі 10 тисяч кілометрів, 10 людей, 150 кілометрів в день. І ми це зробили. Велосипедів, 16 країн, 11 тисяч кілометрів, 112 міст. Для чого? Ми зустрілися з десятками тисяч людей, переважно це українці, що проживають в Європі. Зібрали цільової допомоги понад 200 тисяч гривень, розповідали про ситуацію в Україні та війну з перших уст. У нас у всіх в житті є мета. Ми хочемо бачити Україну великою, процвітаючою країною. Місія нашого велопробігу – сприяти просуванню українських інноваційних проєктів в Америці. Ми зустрінемось з українською діаспорою, з десятками тисяч людей в США і Канаді. Ми привернемо до себе увагу мільйонів. В кожному місці, де ми зупинимося, ми будемо розповідати і показувати, просувати і презентувати наші українські проєкти. В кожній точці нашого маршруту ми будемо залучати велику кількість ЗМІ, журналістів і блогерів. Ми жива реклама на місцях. Ми вивчимо ринок на предмет зворотнього зв'язку від потенційних клієнтів. Протягом нашої подорожі ми зніматимемо відео. І найцікавіші моменти ви зможете подивитися на нашій сторінці в Facebook та на YouTube. Тож приєднуйтесь, буде дуже-дуже весело. Підписуйтесь на нас в Фейсбуці, підписуйтесь в Інстаграмі. Та побачимось!